одна людина загинула, ще семеро поранені. Цієї ночі росіяни знову обстріляли Херсонщину, гатили по житлових кварталах. Безпілотниками атакували модульне містечко в області. Також поцілили у газову трубу. Вчора російська армія 125 разів атакувала Херсонщину, випустили 639 снарядів з різного озброєння, крили об'єкти критичної інфраструктури у Херсоні, у Херсонському районі, а також склади гуманітарної допомоги у Бориславському районі. Загалом цієї ночі ворог запустив по Україні 29 шахедів. ППО збили 21 БПЛА. Атакували вони фактично такими двома етапами, двома такими хвилями. Спершу з переходом в наступну добу з вечора, тобто в цю добу вже, і далі вже друга група під ранок почала атакувати теж з південно-східного напрямку. Ну і рухалася, як вже ви можливо бачили у нас на телеграм-каналі, вздовж кордону з Молдовою. Зберігається і загроза з моря. Там 8 кораблів, серед яких 2 носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до 16 ракет. Те, що вони почали виводити ракетоносії, може свідчити про підготовку наступного ракетного удару. Буде він точковий чи масований, навіть не так принципово, тому що ми спостерігаємо, що відповідну активність ракетну ворог намагається тримати. Сам факт того, що системно ворог випробовує нашу протиповітряну оборону, свідчить про те, що вони обізнані, що вона посилена, і намагаються знайти способи її обійти. 5 тисяч хімічних грілок відправили прикордонникам, які виконують завдання на Бахмутському напрямку. Грілки українського виробництва. Вони одноразові, проте унікальні. Одна така може зігрівати військового протягом 10 годин. Невеликі викопані бліндажі, окопи, нори. Тобто там зимою обігрітися таким видом обігріву, як тверде паливо, там буржуйку, ну немає змоги встановити, тому що це один із... Це зразу військовослужбовці демаскуються, видають свої позиції, тобто по ним можливо нанести пряме там ураження. Тому дані грілки, вони безпосередньої точкової дії дає змогу обігріти військовослужбовця. А ще передали для військових тепловізор. Це один з найтоповіших запитів. І з початку року Вінницька міська рада вже оголосила тендер на 141 мільйон. Туди входять і тепловізори, і дрони, і взагалі дуже багато корисного оснащення. День похмурий, але вони збирають промені сонця. На даху одного з корпусів Центру матері і дитини працює станція, яка перетворює енергію природи в кіловати. Коли в перші дні було сонячно, от вона давала із, ну, десь так, близько 12-15 кВт. Тобто ми мали споживання за рахунок сонячних батарей. От на сьогоднішній день, коли зараз йде дощ, 2,1, 2,4 кВт, навіть в таку погоду у нас забезпечує. Сьогодні у відділенні півсотні вагітних та породіль зі своїми дітками. Лікарі пренатального центру піклуються про крихіток, які народилися передчасно. Тож усе медичне обладнання повинно працювати постійно і бездоганно. Весняні місяці, особливо літні, ми будемо забезпечені десь на 60-65% сонячної енергії. Зрозуміло, в даний період часу. Ще 128 панелей накопичують кіловати з сонця на даху лікарні номер 3. У нас медзаклад стаціонар обслуговує 150 ліжок, 150 людей, у нас 4 відділення, у нас дуже важке паліативне відділення на 65 ліжок, де тільки лежачі пацієнти, які потребують цілодобової допомоги медичної і догляду. У нас є очне відділення, де ми центр мікрохірургії око міський, 2 терапевтичних відділення плюс реанімації, і кисневозалежні, тому що після ковіду дуже багато важких пацієнтів, дуже багато зараз онкології, які цілодобово потребують і кисню, і витрати енергії. Лікарні зекономлять більш як півмільйона гривень на рік. У планах облаштувати станцію ще в одному медичному закладі міста. У нас були перед тим підготовлені дахи. Тут є утеплення 40 сантиметрів мінеральною ватою, поверхнього мембрана, поверх нього вже встановлені сонячні панелі, які ви бачите. Хочемо, щоб так системно працювали і всі,
Тому що ця програма, яку ми започаткували на трьох лікарнях, перша лікарня, ми готуємо на даний момент дах для того, щоб мати можливість встановити сонячну станцію. Встановлення альтернативних джерел енергії також підстрахує Вінницьку громаду під час ймовірних блекаутів. Менш травматичні операції на суглобах. Вінницька міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги отримала новий апарат – артроскоп. Сучасний, має багато режимів, дає дуже гарну картинку, потужне світло. Дозволяє виконувати нам малоінвазивні операції на великих суглобах, типу коліна, плечового суглобу. На сьогоднішній день ми широко використовуємо. Раніше хірурги робили операції на суглобах традиційно – скальпелем. Тепер прооперувати плече чи коліно значно легше і безпечніше. Достатньо зробити кілька проколів. Ми не вскриваємо суглоб, не робимо великих доступів. Ми заходимо двома невеличкими доступами, двома проколами по сантиметру. І через них візуалізуємо стан суглобу, візуалізуємо проблеми і вже вирішуємо ті завдання, які будуть під нами поставлені. Відтак пацієнти одужують швидше. Дозволяє зменшити срок імобілізації хворобу, почати швидше реабілітацію, відновлення після тих травм, які раніше оперувалися за допомогою відкритих методик. Такі операції робляться, займають 40 хвилин до 40 хвилин, і хворий може бути на наступний день виписаний зі стаціонара і йти додому. Важливим пріоритетом міста залишається здоров'я вінничан. І саме такі сучасні апарати допомагають отримувати необхідні медичні послуги. Загалом, завдяки цьому апарату медики зробили вже більше 30 операцій на суглобах. Так дітлахи борються зі страхом. Уявляють, що їхня боязнь – кулька, її треба лопнути. Для цього серед трьох сотень іграшок малеча обирає особливого помічника. Соломія для себе обрала білого котика. В нього є кліхтики, яким він може лопнути або кульку, або роздерти страх. Свій страх малюють на папері. Після мнуть, рвуть, а шматочки складають у повітряну кульку. Настав час побороти свій страх. Після занять м'якого помічника забирають додому. Кімната терапевтичної іграшки – проєкт Вікторії Назаревич. Його реалізацією у Вінниці зайнялася переселенка з Бердянська Світлана Омельницька. Каже, практичний метод підходить як для дорослих, так і дітей. Можна пропрацювати різноманітні негативні стани, емоції та стресові ситуації. Цією іграшкою програємо ту ситуацію, той стан, який дитині складно зараз прожити самостійно. Знімається тривожність. Кімнату терапії іграшкою облаштували у Вінницькій міській центральній бібліотеці для дітей та юнацтва. Займаються з дітьми як у групах, так і індивідуально. Аби приєднатися, треба звернутися у бібліотеку. Микола Завальний – відомий поет-гуморист і сатирик. За свою останню книгу «Електрична жінка» став лауреатом щорічної премії Вінницької облради імені Степана Руданського. Хочеться зробити багато, тому що це гумор, який, як ти казав, трошки додає якоїсь сили трошки нашому народу. Ми показуємо і сміємося і самі над собою, а дещо ми сміємо різних бюрократів, різних пройдесітів. Також нагороду за книгу із славетного роду Руданських отримав письменник Святослав Васильчук. Успіхів далі, дякую вам. Мистецтво, культура – це те, що нас відрізняє, виокремлює як окрему націю, окремих людей. І дуже важливо, що навіть в тяжкі часи, дякуючи всім людям, які несуть своєї праці, своїми талантами і примножують культуру, ми для всього світу кажемо, що ми цивілізована країна, яка готова і прагне бути в великій європейській сім'ї. Лауреатами Всеукраїнської премії стали й два театральні колективи з Вінниччини. Від початку повномасштабної війни вони підтримують ЗСУ, тож і вистави відповідні.
16 тисяч гривень для військових зібрали педагоги 20-го ліцею. Вони влаштували благодійний тенісний турнір. Серед гравців – команди вінницьких вчителів. Два дні вони змагалися з колегами у кількох категоріях. Такі чемпіонати вже традиційні. Гроші передадуть на потреби 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.